manufacturers, such as Zeus Econ, Agfa. Так звучить екскурсія англійською мовою, записана на аудіогіді у Хмельницькому музеї студії фотомистецтв. Відвідувачка музею Оксана каже, обрала її спеціально. Я вибрала екскурсію англійською мовою. Мені було дуже цікаво прослухати аудіогід саме на цій мові, якось перевірити свої знання, поглибити їх, тому що музей я не вперше. В меню є німецька, польська, українська та англійська мова. Все дуже просто та зручно. До аудіогіду у Хмельницькому музеї студії фотомистецтв додали ще дві мови, каже його директор Віталій Савін. Це польська і українська мова. Аудіогідом може скористатись кожен відвідувач нашого музею, перейшовши за посиланням та зісканувавши QR-код. Як і індивідуально кожна людина може скористатися ним, так і група людей так, за допомогою гучного мовлення. Аудіогід – це записана фонограма, за допомогою якої відвідувач може самостійно пройти екскурсію по музею. Це світовий досвід, розповідає автор україномовної версії аудіогіду, доглядач музею Сергій Вальчук. Каже, над виготовленою версією україномовного варіанту аудіогіду працював півроку. Тут майже 3,5 тисячі експонатів. Коли проводиш екскурсію, то зупиняєшся біля кожної фотографії, коли показані фотографії нашого міста Проскурова. Зупиняєшся біля кожного фотоапарату, розказуєш. Тут ми знайшли оптимальний варіант, тому що, як правило, екскурсія вона більше, ніж 40 хвилин. Після аудіоекскурсії свої враження від побаченого відвідувачі залишають у книзі відгуків, розповідає директорка музею історії міста Хмельницького Галина Барабаш. Каже, вони також додали до аудіогіду польську та українську мови. Екскурсія аудіогідом може тривати від 10 до 29 хвилин. І в цьому матеріалі ми даємо дещо з історії міста Хмельницького і про те, що є саме в музеї історії міста Хмельницького. В обох музеях, кажуть керівники, розраховують на те, що поява у аудіогіді нових мов привабить більше відвідувачів. Тетяна Ворожцова, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.